Смартфон та інтернет значно полегшують наше життя. Але, на жаль, завжди знаходяться шахраї, які хочуть ввести в оману довірливих користувачів. Не хвилюйтеся! У цьому відео ми пояснимо, на що звертати увагу, щоб не потрапити на гачок шахраїв. Серед найпоширеніших видів мобільного шахрайства можна назвати такі дзвінок ніби від оператора. Якщо вам телефонує людина з невідомого номера і представляється співробітником мобільного оператора та з певної причини просить продиктувати код із смс і повідомити дані банківської картки, це шахрай. Запам'ятайте, співробітники мобільного оператора не телефонують абоненту із проханням назвати персональні дані смс чи паролі. Якщо ви помітили щось підозріле, у жодному разі нікому не передавайте коди та обов'язково звертайте увагу на текст отриманого повідомлення. Псевдоакції це найбільш поширена шахрайська схема. Якщо вам надходять повідомлення із закликом взяти участь у розіграші, або відправити гроші чи надати персональні дані, ігноруйте такі смс. Дзвінок від нібито менеджера банку. Жоден банківський працівник не може вам зателефонувати, аби ви повідомили йому пін-код, CVV та особисті дані. Такий дзвінок чи смс явний прояв шахрайства. Повідомлення про допомогу ще один зі сценаріїв шахрайства, коли зловмисники повідомляють вам, що близька людина потрапила в халепу. Як правило, такий дзвінок надходить вночі, щоб спантеличити та ще більше злякати абонента. Зберігайте спокій і ретельно перевірте інформацію. Насамперед зателефонуйте вашим близьким і дізнайтеся, чи дійсно потрібна допомога. Будьте уважними, шахраї часто впливають на ваші емоції та безсоромно користуються довірою. Дзвінки з іноземних номерів популярний вид шахрайства останнім часом вам телефонують з невідомого номера, наприклад, із Польщі. А коли ви підіймаєте слухавку, зв'язок обривається. Після чого ви телефонуєте самі, і в цей момент зловмисники знімають кошти з вашого номера. Запам'ятайте, якщо ви не плануєте контактувати з людьми з-за кордону, не телефонуйте у таких випадках на невідомі іноземні номери. Підіб'ємо підсумки по перше, не панікуйте. По друге. Не довіряйте інформації, яку отримуєте від незнайомців, завжди перевіряйте її. У разі шахрайства одразу звертайтеся до Київстар будь-яким зручним для вас способом. Київстар просто ділитися найкращим.